ніякої геометрії тут не буде. Тут стіни такі хвилями йдуть, ну то не критично, в принципі. Я тут зроблю таку швиденьку декоративочку, обережно все перетягну і буде пісня. Загальний вигляд буде в рази краще, ніж воно було. Ти що? І отак. Декоратив. Кстати, я вже даже вирішив, який буде колір, які будуть такі деякі дизайнерські рішення тут. Ну, отак. Ну, я вже придумав. Скоро буде краса. Ну, а потім на фініш я залишаю ось цю частину. Якщо будуть якісь замовлення термінові, то в мене, якщо робоча зона, то поки є. Працювати я можу. Тому вирішив саме з цієї стіни, з цих стін займатися. Тут нічого збивати не буду, це зверху трошки збив, все, що збивалось, там нічого не бухтить. Перегрунтую, перетягну, покрашу і пофарбую, і буде пісня.